Зареєстровано 79 країн, яких є випадки COVID-19. Це на дві країни більше з попереднім, і якщо проаналізувати від 26-го, то це більше на 38 країн. В країнах Європи зареєстровано 29, на вчорашній день було 28, додавалася одна. Це Україна, ви вже знаєте. Порівняно із 26 лютого у нас збільшилось на 14 країн Європи. 4 березня відбулося засідання міської комісії питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Респіратори свого штуку купили, для респіраторів завезли, окулярі, щитки, бахіли до колін купили, халати заказали, потім на сьогодні дні нам пошили слади 200 штук, все, що зняли, викинули. Привезуть сьогодні з області, я казав, 10,5 тисяч масок, апарат іскусної вентиляції на день, 9 інфузійних насосів, 6 дихальних апаратів і 9 пульсоксиметрів. Це все піде на інфекційну лікарню, на обладнання цього. По Чернівцям там інформація є, вони рекомендують перейти на одноразовий послуг. Тобто, по суті, одноразовий послуг ми закупляємо. Члени комісії проаналізували фактори поширення і ризику захворювання на коронавірус, які потрібно вирішити в першу чергу. Нам потрібно в першу чергу на сьогодні ліквідувати стихійну торгівлю, ліквідувати стихійні сміттєзвалища, які у нас є, привести у відповідність функціонування нашого звіринцю дендропарку Софійника, тому що на сьогодні у нас є багато в нього проблем, а це теж тварини, які проходять, отримали свої пропозиції проїзд авто і приватні перевізники на те, щоб забезпечити десь заходи. Ну і ветеринарна лікарня, звичайно, і лабораторія по посиленню від експертизи. Ми з вами надзвичайно проблемні. У нас факторів ризику надзвичайно багато місто Уми. Все транспортне сполучення, просто повторююся, із зупинками, вибачте, на Шанхаї, на тому риночку автозаправочні станції, які проходять раз. Маршрутне сполучення вже йде автобусне у нас. Із країн, у яких зареєстровані, вони всі у нас зупиняються на автовокзалі Уми. І друге ще те, що я на сьогодні прошу, заборонити у нас будь-які виставки тварин, птахів, тому що остання була виставка, ми, в принципі, вам писали листа про те, що люди знають, пропозиції надаємо, вони всі прибувають без будь-яких документів на тварин. Масові заходи на сьогодні у нас можуть бути тільки режимно обмежувальні, введені нами. Також учасники зібрання визначили пріоритетні напрямки роботи – знезараження стічних вод лікувально-профілактичних закладів, створення майданчика для дезінфекції транспортних засобів, які будуть задіяні під час транспортування хворих, та робота вентиляційної системи інфекційної лікарні.